Тож усім випускникам знайоме те відчуття, коли на твій випускний вечір хочуть прийти всі можливі родичі, і навіть твоя старенька троюрідна прабабка. Золоце моє, куди це ми з тобою прийшли? Господі, це що ото воно тут? Опера чи як ото воно? Театр чи? Та ні. Та на чого тоді тут так людей багато? І чого вони на мене так всі дивляться? Так? Бабуню, це моя школа. Ага, так це ти мене знову привів на свої батьківські збори, щоб я про тебе, ах, Ламоня, опять яку всячину слухала, так? Та ні. То я не пойму, що тут такоїться? Що, сходка села? Так я зараз все розкажу, де треба ями золотой, де треба фонарі поставити. Ну подумаєш, я бабуся порядна, вечором хочеться піти погуляти. А що, страшно? А чого страшно? Бо темно, а що там? А там то хоч око викликає, ну так же й невозможно. Бабуня, дай-ка сходка, давай всі веселі, нарядні. Ой Боже, так це що? В тебе свой, бачиш? Йо, і ти мені оце своїй троюрідній прабабусі нічого не сказав. Ну ладно, давай, веди свою невесту, так сказати, подивлюся, роздивлюся, оціню всю суть проблеми. Потім в другої стороні на старості ще й на свайбі погуляю. А може ще й дідка собі якогось знайду? Скільки твої житті осталося? Кух, та яка свадьба, мені ще рано. Я ж тільки школу кончу. Ой Боже, та ти ж мене до Мікарда доведеш скоро. Та ти що, її зовсім кончив? Ну чи хоч одна стіна уціліла, чи хоч слід якийсь остався? Та тут же не тільки уціліла, а ще й покращило, поки я вчив. То я не пойму, в мене вже Роксоляна почалася. Чого ти мене сюди привів? Бо у мене випускний. Що? У мене випускний. Випускний. Нині кульотна форма, кругом невимовна краса. Зібралося море народу, директор мене зустрічав. Всім друзям, знайомим розкажу, як радісно він нас зустрів. Щасливий вручив атестати, життя нас доросле провів. Знаємо всі час від часу, у школі бував випускний. Признайтеся всі йому раді, а хто не радіє, дурний. Випускний! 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 Нині багато народу на нас подивитись прийшло. А ми у щасливих турботах, дорослі такі ого-го. На мене багато хто скаже, що я тіпа збоку смішний. Мені то усе вже байдуже, щасливий я, бо випускний. Випускний! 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 Пам-парабам! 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 Випускний!